Це з уровня нашого Володимирського спуску. І от ця скульптурна композиція буде знаходитися в центрі от цього нашого. Так, і потім по лестниці вже спускається. Там у нас сколько? 1,50 м, да, по-моему? И там он полностью один, идет в ноль, да. Один уровень. Вот так заканчивается. То есть вот так вот это все. Зараз з вами знаходимося на Почтовій площі, де вже закінчується процес повної реконструкції. Ми відкриємо до Євробачення площу в тому стані, в якому вона повинна бути. Впевнений в тому, що це стало улюбленим містом відпочинку людей, киян, гостей нашого міста, і можна буде пройти з Арки Дружби Народів, спуститись до площі, сісти на річковий трамвай, який ми запускаємо до Євробачення, і кожен з киян побачить, яка це буде дійсно перлина нашого міста. Скульптури, які ви тільки що бачили, Володимир Журавель, а такий, знаєте, креативний митець запропонував три хлопчика і дівчину, які грають з корабликами на карті міста Києва. Тобто, знаєте, символічно, чому три хлопчика і дівчина? Тобто, прообраз кіш, як рів та їх сестра, ця композиція буде стояти тут, на цій площі, яка знаходиться наді мною, на цьому майданчику. Зверху. Що стосується до фонтану, він буде працювати як в минулому році, в тому ж самому.